Велика Британія планує вкласти понад 380 мільйонів доларів для старту власного виробництва високопробного низькозбагаченого уранового палива для своїх ядерних реакторів. З інформацією, наданою прес службою британського уряду, головною метою цієї ініціативи є зменшення глобальної залежності від поставок ядерного палива з Російської Федерації. В рамках програми передбачено виробництво збагаченого урану, необхідного для реакторів наступного покоління. Очікується, що ця ініціатива також сприятиме створенню нових робочих місць і залученню інвестицій у північно-західній Англії. За словами урядовців, Велика Британія стане першою країною в Європі, яка запустить виробництво висозбагаченого ядерного палива. Ці інвестиції допоможуть забезпечити до 24 ГВт атомної енергії до 2050 року, що складає чверть усього обсягу споживаної електроенергії в країні. Реалізація програми Халею дозволить Великій Британії стати постачальником спеціалізованого ядерного палива та ще більше зменшити залежність від Росії, зазначено в офіційному заявленні. Крім того… Уряд направить 10 мільйонів фунтів стерлінгів на дослідження інших типів сучасного ядерного палива.